Як минає доба, власне, на фронті під Бахмутом? Наскільки ворог продовжує активно атакувати? Наскільки вдається відбивати його штурм? Жаль, хотів би висловити співчуття всім родинам і всім, хто втратив близьких під час трагедії в Дніпрі, в Броварах. Це дуже важка трагедія. І, власне, ми тут, як Збройні сили, як Національна гвардія, стоїмо на фронтовій лінії для того, щоб мирні міста залишалися в першу чергу мирними. Щоб це жахіття, яке відбувається тут під Бахмутом на фронті, не торкалося в тій чи іншій мірі, робимо все можливе, щоб не торкалося мирних територій, мирних громадян. В першу чергу Збройні сили давали присягу захищати мир і спокій усієї української нації, усіх громадян. На фронті відбувається дуже тяжка доба минула, позаминула. Сьогодні дуже активно вели бойові зіткнення, тримали оборону, відбивали атаки. І насправді така ситуація відбувається по всій лінії розмежування, по Бахмутському напрямку, зокрема. Бахмутський напрямок – це від Солідару до Майорська, фактично, де ворог пробує обійти і з півдня, і з північі саме місто. І, зокрема, дуже тяжко, все ж таки, ворог пробував знову-таки повторити спробу штурму вчора вночі, вчора в день самого міста. Але безуспішно, тобто ні на метр не просунувся, лінія розмежування так само не змінилася там за останні декілька днів. Deep State Map повідомляє, що ворог захопив значну частину Кліщіївки, це дещо південніше від Бахмута. Як ви вважаєте, росіяни здатні оточити населений пункт чи ні? Хотів би уточнити, який саме населений пункт? Кліщіївка Бахмут, чи Бахмут? Кліщівка це... нижче, Солидар вище. Я правильно уточнив ваше запитання. Повторююся, суттєвих зрушень фронту за останні декілька днів не було. І все ж таки, знаючи, довіряючи адміністраторам Deep State Map, все ж таки вони так само розуміють, яку інформацію можна викладати в цю публічну карту і оновлюють тоді, коли це можливо, і так, як це можливо. Тому що все ж таки хотів би зорієнтувати, що і попередити лінію фронту брати з самого Deep State Map, ну, доволі небезпечно, там стоїть попередження. От, власне, так само батальйон «Свободи» 4-та бригада Національної гвардії, в якій ми перебуваємо, стоїть на південному напрямку Бахмутського фронту. І те, що відбувається в Кліщіївці, власне, її повністю ворог перемелює, знищує, і оборона має бути доволі динамічна. То ворог, ну, зокрема, за вчорашню добу поніс величезні-величезні втрати. І близько 800, якщо не помиляюсь. Пане Володимире, це все Бахмут? І... Тому що в зведення подаються тільки перевірені втрати, які побачили, помітили, тобто можна підтвердити. А ще дуже багато наша артилерія завдає уражень, які в місця скупчення ворога, в місця перебування, дислокації ворога, те, що в нас є інформація, але немає можливості там перевірити влучання, тощо, але в будь-якому випадку є влучання і втрати ворога насправді набагато більші, ніж навіть в офіційних зведеннях, тому що, ну, все ж таки ніхто не хоче там, знаєте, займатися невірними, скажімо так, неправдою. Тобто перед в цих офіційних зверненнях подається тільки 10 разів перевірена інформація. І от, власне, те, що показано на Deep State Map, Кліщівка в такій сірій зоні. Оборона насправді дуже динамічна, і є певні успіхи, в тому числі, і, зокрема, і на цьому, і на Солодарському напрямку. Але наша головна задача зараз так, щоб ворог відмовився від ідеї пробувати обійти Бахмут, хоча всі комунікації, всі там шляхи підвезення під надійним контролем українських сил, в Бахмут можна спокійно заїхати, можна спокійно виїхати, виводити, тобто надається допомога пораненим, забезпечення абсолютно спокійного українського угрупування в місті. В місті самому ворога немає, тобто, ну, насправді проблем ніяких немає, проблеми є у ворога, і про це хотів би більше говорити, про те, що ПВК «Вагнер» майже повністю сточена в цих штурмах, вона назавжди, напевно, лишиться в історії як терористична організація повара Путіна, яка просто вирішила взимку замерзнути, лишитися і померти в посадках, полях під Бахмутом. От, власне, що чекає цю організацію терористичну.
Пане Володимире, вибачте, переб'ю. Вагнерівці, вони вже собі медалі навішали за взяття Солідара, вже там обмінюються ними. Чи є у вас інформація, що відбувається там насправді? Ми пильно слідкуємо, і абсолютно різна інформація лунає з цього приводу. Є інформація, але все ж таки хотів би в першу чергу, щоб озвучували ті, хто знаходяться безпосередньо в Солідарі, вони знають, що і як можна озвучувати. Це по-перше. А по-друге, все ж таки довіряти офіційним зведенням Генерального штабу, тому що ну, будь-яке озвучення будь-якої ситуації може нашкодити. Але от те, що стосується ворога, можна абсолютно озвучувати, тому що навіть бували випадки, коли навіть вагнерівці не хочуть йти на штурм, несуть величезні втрати. Доволі часто навіть ми знаємо, що критикують російський Генеральний штаб, у них там відбуваються міжособиці, між вагнерівцями і армією окупанта. І там навіть були такі випадки, що армія окупанта будувала лінію оборони від вагнерівців. Тобто, от, власне, українська лінія оборони вагнерівців, і далі йде лінія оборони Збройних сил, і вагнерівців такі в якомусь оточенні між українською армією, російською армією, навіть такі випадки були. Міжособиці, це доволі така, знаєте, незвична ситуація, але все ж таки те, що ми знаємо, відбувається просто знищення, утилізація цієї терористичної організації, адже на цій терористичній організації тисячі життів, дуже багато крові вони пролили, дуже багато вони зробили зла, дуже багато зруйнували українських міст, сіл, і, зокрема, і українське місто Бахмут, вони в тому числі долучилися до ну, знищення артилерії, тому нікому не вигідно тримати цю організацію, особливо, коли російські в'язні, злочинці, які вибирають краще 5 років посидіти у в'язниці, в теплій в'язниці, перечекати, коли мене війна, ніж посидіти 5 днів на морозі в мінус 10, в принципі, на морозі і замерзнути від поранень на тому ж морозі, в тому ж окопі, десь під Бахмутом. Тому, в принципі, це доволі така пройдена історія, і вже багато аналітиків, і ми те, що спостерігаємо, то відбувається заміна залишків Вагнера на регулярні частини, які поповнені мобіками, дешевими солдатами, частини, які були розпиті під Херсоном, під Харковом, під Ірпенем тощо. Але в тактиці вони не змінять. Єдине, що набагато більше почали застосовувати бронетехніки, пожвавлення і збільшення кількості артилерійських обстрілів, зокрема. Але, ну, це, знаєте, це показник того, що заїхали нові частини, починають витрачати ті боєприпаси, які у них швидко закінчаться, адже працює західна артилерія. От я думаю, що вони так само будуть використовувати тактику цих найманців злочинців, пробувати просуватися вперед, як це в принципі вчора було відбито декілька штурмів лобових міста Бахмут. Ворог поніс дуже величезні втрати, повторююсь. Пробували так само йти піхотою, отримали відсіч, але є дуже велика відмінність. Якщо вагнерівці, в них якась мотивація фінансів, там якоїсь амністії, і позаду них стоять загранотряди, які розстрілюють прямо перед строєм дезертирів тих, хто відступають або кидають позиції, то у мобілізованих там відносно кадрових частин, і кадровими їх не можна назвати, тому що це не професійні, це на швидкоруч зібрані видані автомати, видані металеві каски, відправлені, як то кажуть, як худоба оцих от російських мобіків злочинців, то у них набагато менше дисципліни. І якщо вони побудуть тут декілька тижнів, вони зрозуміють силу української армії, то в час, коли посипеться наступальний потенціал ворога, і вони просто почнуть хаотично тікати з Бахмутського напрямку, я думаю, не за горами, а дуже близько. Тобто до кінця зими, я думаю, позитивно для нас закінчиться бахмутський епізод цієї війни. Дуже сподіваємось на це, пане Володимире. Останнє питання від мене про перспективний для нас напрямок Сватове-Креміна. Чи чути новини звідти? Я б не хотів, знову ж таки, багато в ефірі про це розказувати. І в першу чергу, наскільки мені відомо, там тримають оборону, там українська армія вимагає певної тиші і так само вимагає певної тиші на інших напрямках те, що відбувається. І, можливо, ворог пробує якось розсередити свої
сили, але вони несуть шалені втрати, що під Кременною, ми це розуміємо, бачимо, знаємо, до нас доходять новини. Так само ворог несе втрати в невдалих спробах штурму. У них, по суті, не лишилося вибору, тому що їм необхідний Бахмут взяти, адже якщо вони його не візьмуть, не будуть підтримувати той самий наступальний потенціал, то вони будуть змушені шаленими темпами відходити від Бахмута. Вони змушені витрачати шалені ресурси, стягувати усе з фронту, в тому числі з інших напрямків, зокрема, як ви запитали, з напрямку Кременною, тим самим послаблюючи інші напрямки. І тут вже залежить від нашого командування, знову ж таки, попросив би певної інформаційної тишини, щоб наше командування робило добре армію. Розумію, пане Володимире. Головне, що нам треба знати, ЗСУ тримають оборону, в окупантів великі втрати. На напрямку Сватове-Кремінна, я думаю, що цього достатньо. Дякую вам за те, що вімкнулись. Дякую за наш захист.